на тих територіях анулюються всі безкоштовні квитки, які були виписані. Анулюються після того, якщо ділянка є не закінчена, або є залишки, робиться перевідвод. Ну це дуже важливо. Перевідвод і виписується безкоштовний квиток до того підприємства, в складі якого вони є. В складі якого вони є. Я ніколи не думав, що такий буде супротив у питанні спрямованості. Я ніколи не думав, що може бути такий супротив, що на 3 місяці б'ємеся кожен день. Ну, якщо там можна послухати, я вам начинаю призрано через ЄПСТ. Роботу із особливо Дагестану. Бо в тому така ситуація досить складна. І тільки Валерію Івановичу питання, в зв'язку з тим, що і Валерій Іванович казав, і хлопці в громадській раді постійно говорять. От виявляється якась незаконна наука, чи, наприклад, є сумніви, чи немає на місці документів. Таке наше побажання створити такий оперативний орган, куди кожен громадської ради зможе позвонити, і можуть перевірити твору, перевірити, чи є відсвобучний бюджет, чи проводиться повний платно. От нам це буде створити, бо іначе ми з цього не будемо ходити. До нас люди звертаються, сьогодні тут у нас є 30 чоловік, завтра їх буде 60. Бо ми, якщо почнемо працювати на місцях, почнемо виявляти, люди почнуть сюди сходити. Нам, щоб люди сюди не сходили, а отримали відповідь від вас, щоб об'єктивно. Є тут відсвобучний бюджет? От, пожалуйста, тут є відсвобучний. Є порушення там правил руху? Звертаєтеся, комісія виходить і розбирає. Ну, готовий я тільки, так. Я ще тут роблю до цього.